Не дивлячись на своє закриття, на початку жовтня найстаріший кінотеатр Києва «Кінопанорама» продовжує проводити заходи. Про це повідомляє Київ International Short Film Festival. Тут кажуть, що попри складні часи і невтішні новини, відкриття фестивалю 100 фільмів за 100 хвилин пройде в кінопанорамі в період 26-28 жовтня. Сама кіноподія – це фестиваль екстремально коротких фільмів, його ще називають фестиваль синдрому розсіяної уваги. Варто відзначити, що це повноцінні фільми, кожен з яких апелює до глядача і розповідає історії, які, здавалося б, неможливо укласти в одну хвилину.